Чуваки, що ви там собі думаєте вообще? Я маю надію, що ви вже придбали квитки на Гоголь Фест, бо у нас там буде просто грандіозна прем'єра 5-ї серії. 26 вересня о 21:00. Я думаю, можете вже бігти і купувати квиточки. Буде дуже круто. До речі, саме там ми презентуємо новий закарпатський смартфон. Такого ще не було ніде. Але для вас ексклюзивно. Прямо зараз. На закарпатському ринку IT-технологій смартфон представлений двома основними моделями iPAC 16 та iPAC 16S, де буква S означає «сячений». У випадку моделі iPAC 16S остерігайтесь підробок. В оригінальної моделі на задній кришці є авторизований знак. Почну одразу з переваг. iPAC 16 – єдиний телефон, який реагує на масні, жирні пальці від солонини. Окрім того, розробники представили ще два варіанти смартфона – жіночі та чоловічі моделі iPAC 16. Я особисто не рекомендую жіночі, у них є ряд технічних помилок. Наприклад, періодично, хоч коли телефон виключається і на екрані 4 години світиться одна фраза «Тобі від мене треба лише одно». Потім вона змінюється на «Казала мені мама». В такому випадку чоловікові потрібно просто витягнути з телефона карточку і тупо тиждень її не поповнювати. Телефон успокоїться і почне працювати ще краще, ніж до того. Наступна проблема жіночого iPAC 16 полягає в тому, що дуже важливо часто змінювати чохли для iPAC. Якщо ж цього не робити, то ваш дзвінок зміниться на наступні крики. «Мені нема що одіти, я ходжу як бомжиха». Тепер перейдемо до меню телефона. Перш за все, розробники врахували той факт, що закарпатці є дуже набожні. Саме тому розблоковується iPAC ось так. А якщо ви католик, то ось так. Давайте перевіримо, які тут додатки. Перший дуже буде в нагоді справжньому закарпатцю – це калькулятор. На перший погляд, нічого в ньому особливого, але насправді в нього немає ніяких функцій – ні множити, ні ділити. Він тільки переводить гривні у євро. Причому є два варіанти, як він це робить. Або по курсу Національного банку України, або зразу переводить ваші гривні на карточку PrivatGold, а ви на словаках знімаєте євро по нормальному курсу. Безперечно, розробники потурбувались і про тих, хто любить ігри на смартфоні. Актуальна гра в Angry Birds. Не переживайте, нічого спільного з американським аналогом вона не має. Потрібно просто перекинути блок сигарет Marlboro через кордон так, щоб не побачили мадярські митники. Найуспішнішим гравцям потім відкривається рівень «Тунель». Наступна гра називається «Ніндзя Бограч». Перед екраном вилітають різні інгредієнти, які входять в класичний бограч, і їх треба швиденько шинкувати ножем. Але важливо не розбити часто вилітаючу баночку ерошпішта, бо тоді «Game Over». Мінус гри полягає в тому, що її потрібно грати 4 години. Ще один додаток. English – це просто, англійська – це лупина. Наш закарпатський перекладач. Давайте спробуємо перший урок. Hello, I'm John. Здоров, я Іван. I'm a businessman. Я контрабандист. Oh my God. Не гонно боти. I live in London. Я живу у Лалові. My mother is a doctor. Моя мамка у декреті. My mom loves to travel. Мамка постійно на чеках, пак у Португалії було. My father is very busy. Нянько п'є. Don't worry, be happy. Не творися. I like you. Мала, пой нас сок. Ще один цікавий додаток, який називається «Ти знаєш, Коя». Дуже корисна штука, якщо вас випадково зупинив гаїшник за порушення. Або на ваш офіс нагрянула перевірка, не панікуйте. Включіть додаток «Ти знаєш, Коя» і оберіть один із трьох рівнів проблеми. Перший рівень. Головний гаїшник Ужгорода – мій кум. І ваше обличчя автоматично стоїть в обнімку з щирим гаїшником. Другий рівень складніший. Називається «Я знаю про мера все». І опа, ви на фотці обнімаєтеся в бані з Віктором Щодеєм. Але, кажуть, цей рівень уже не працює. Ну і третій рівень. Для великої проблеми. Просто включаєте рівень «Балога мій сукласник» і обласники нараз їдуть додому. Так що не тормозіть. Бистренько всі в авторизовану точку iPAC на Іршавському базарі. Там Валера такий плотний стоїть, підійдіть, кажіть, від мене там все буде, скидка.